я прошу показати режисерів карту середніх зарплат за містами даних Work.ua в Україні. Середні зарплати по Україні на 20.06 складала 16 тисяч гривень. В Києві приблизно 20 тисяч, Житомир 14. Ну, мапу там ви зорієнтувались, да? Приблизно там Харків 15 тисяч, Івано-Франківськ 15, Київ найбільше 20 тисяч. Да? Закриваємо цю мапу і відкриваємо документ, який опублікував Влад на цьому тижні. Якщо можна його трошки збільшити, якщо не вийде, то ми прокоментуємо, що ми там зараз бачимо. Це відповідь Міністерства юстиції на запит Влада про зарплати деяких заступників міністра юстиції. Влад, коментуй, хто там скільки отримує. Там саме інтересне, просто що останавливаться. Там заместитель міністрів і директора департаментів. Ну, директор департаментів, там річ йде о тому, що 430 тисяч гривень в апрелі чоловік отримав, в марті отримав 380, а в принципі, ну, щоб було просто понятно, директор департаменту – це середнє управляюче звіно. Ну, я прямо зацитую, що тут написано, що тут виділено. Заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби Гайченку АВМ нарахована заробітна плата в березні 23-го року 93 тисячі гривень, в квітні 23-го 180 тисяч. Ну, ще по-божески. Директору департаменту Державної виконавчої служби Кисельову в березні 347 тисяч гривень, у квітні 23-го року в самому низу 429 тисяч 828 гривень. І друга сторінка цього документу. Заступник директора департаменту Державної виконавчої служби Чорнобаєв в березні 197 тисяч, в квітні 240 тисяч. Заступник директора департаменту, начальник управління контролю за діяльністю органів, які здійснюють примусове виконання рішень, ну, третій заступник п'ятого якогось управління. Березень – 192 тисячі, квітень – 230 тисяч гривень. А тепер давайте покажемо новину. «Укрправда» розмістила новину про те, що грошей на всіх не вистачає, держслужбовці масово звільняються. Держава почала економити гроші на чиновників. З початку 23-го року вона припинила виплачувати надбавки службовцям більшості органів виконавчої влади. В бюджеті, простими словами, немає грошей. Одним з заходів економії стало скасування надбавок у розмірі 30 тисяч гривень на місяць для військових, поліцейських, курсантів. Хоча підписання закону заблокували депутати, держава почала економити гроші на чиновників. За даними джерел економічної правди, з початку 23-го року вона припинила виплачувати надбавки службовцям більшості органів виконавчої влади. Це призвело до хвилі звільнень. Законопроект був проголосований і згідно прийнятого рішення, з квітня місяця чиновники не мають права отримувати більше 60 тисяч гривень. Ну, все. Я не знаю. Це по одному лише Міністерство юстиції. Мені цікаво, що там відбувається в інших міністерствах. Ну, я скоро опублікую новий документ. Давай про це поговоримо. Да? 60 тисяч обмежила держава. Українці отримують в середньому там, 15 тисяч гривень по країні. Грошей у людей немає. Повернути військовим доплати по 30 тисяч не можуть, бо немає грошей в бюджеті. А хлопці в Мін'юсті, ну, от судячи з цього документу, в березні-квітні пакувались на 5 з плюсом. Так я тобі розкажу. Друзі, напишіть в коментарях, чи вражені ви цими цифрами, які щойно побачили, по 300-400 тисяч гривень начальники управлінь, заступники відділів каких-то. Ну, як таке можливо? Я тебе скажу так, я скоро опубликую новые документы с новыми зарплатами, вы просто не понимаете, что в Минфине происходит. Ну, вот мне дуже цікаво, министр Марченко, який розповідає, що податкова з митниці працює незадовільно, він один красавчик. Понимаешь? Человек с биполярным расстройством. Расстройством очевидным просто. Я просто, понимаешь, как? Ну, во-первых, это... Ну, давайте так, во-первых, это просто морально. Понимаешь, я, смотри, у меня, как знаешь, пошутил в одной структуре исполнительной власти, очень важной, скажем так, один из директоров пошутил в разговоре со мной, знаешь, что
он матом, конечно, сказал, я не знаю как, он говорит, что директор департамента, говорит, его хоть иметь могут, ну, потому что у директора департамента есть какая-то ответственность, он отвечает за какой-то кусок работы, то есть его могут еще за что-то иметь, типа, да, а замы директоров департамента, это же люди вообще, которые ничего не делают, и у людей зарплаты по 5-6 тысяч долларов, просто представь себе, вот этот вот цинизм. Значить, сидять люди. А люди пишуть, що вони не вражені, що є цікавіші історії, що люди отримують мільйони, відомче житло. І кажуть, наче вперше ми таке чуємо. Ну, тобто, ми хотіли вразити глядачів, а люди вже звикли, кажуть, та ну а що, 400 штук на місяць. Ну, та що це гроші. Да. Ну, смотри, в умовах війни, во-первых, це цинізм, це просто... цинізм. Військовому на передовій, щоб отримувати 100 тисяч, їх виводять там на 10 кілометрів від нуля, ну там на там ну, не на ротацію, на відпочинок. Їм в цей час не нараховують оці 100 тисяч доплати за нуль, тому що кажуть, ти не на нулі. І вони там отримують менше, там їм ну, поденно рахують, не помісячно, а саме поденно ти провів день. До мене приїжджав там товариш забирати, ми тут збирали їм на підйомники військові. Він з нуля приїхав, забрав, збирається їхати назад, каже, та блін, попав, каже, там на 20-25 штук. Я кажу, а чого? Ну каже, ну я ж, мене ж майже тиждень не було, і мені за цю поїздку, що я повернусь там з обладнанням для ремонту, мені будуть рахувати, що я вже був не на нулі, в мене буде вже менша зарплата. А, тобто військовому за 100 тисяч потрібно сидіти реально в окопі на нулі місяць, а чуваки по 200, 300, 400 штук собі нараховують премії, доплати, нарахування. Там, в центрі міста, де-небудь, на Софіївській площі, в місті Києві. Ну це низько, це не по-людськи. Ні, я думаю, що ну, якось Малюська мається. А Малюська якось відреагував на цю історію? Та ні, звісно. Ну, де Малюська, де реакція? Ну, чоловік з тапочками на голові і з попою на столі. Ну, о чому ми говоримо? Ну, он, смотри, з Малюськой вопрос другой. Он больной. Ну, все посмотрели фильм 77, да? Все посмотрели, как арестовали начальника колонии. Так он после этого фильма человека на работу взял в министерство. Ну да, слушай, ну я не розумію. Я, ну, в мене було інше враження про Малюську. Понимаешь? Поэтому не надо. З Денисом это вообще отдельная история. Просто я ему не один раз это говорил. Не заводься. Понимаешь? Как можно было взять после этого всего человека в министерство на работу? Что у человека в голове вообще? Ну что просто в человека в голове? Это человек, у которого там четверо детей или сколько? Олексій, а як, давай з точки зору економіки. В бюджеті немає грошей, військовим немає грошей. Держава, половина бюджету живе за рахунок донорів, країн, партнерів, кредити, все. І всередині цієї урядової вертикалі чуваки живуть за своїми правилами, своїм життям. І ну всі ж це бачать. Ну, відомості ці, ну, бухгалтерія. Там же є якісь люди, які ну там внутрішні якісь аудит, перевірки. Ну, типу, ніхіра себе, а хто у кого ця зарплата 400 тисяч? Як це корелюється з цими публічними заявами про нема грошей? Так гроші є. Чи їх нема, а це, ну, це кредитні гроші? От класне питання. Це гроші, які ми беремо в кредит, оці 400 тисяч? Як говорив когда-то Орел в скотному дворі, всі животні рівні, але свині рівні з других. Поэтому точно так же і насчет чиновників. Чиновники, на самом деле, они бывают разные. Где-нибудь там в районной библиотеке человек может сидеть, получать на уровне минималки зарплату. А в Києві, от, ну, как бы в центральному міністерстві, можуть получать сотні тисяч. І фактично, это на самом деле это более очень глубокая проблема. Она не имеет никакого экономического оправдания. Более того, проводились даже такие скрытые исследования, которые ну, специально пытались выяснить, есть ли корреляция между высокой зарплатой и уровнем квалификации. И эти результаты этих исследований потом, в принципе, никто не публиковал, потому что они не подтвердили вот нынешнюю модель выплаты больших зарплат. Что, чем больше зарплата, тем больше там получается как? Да, там получается как? Если ты поставишь зарплату, например, на уровне рыночной, да, ну, несколько тысяч долларов, например, то ты собираешь 90% реальных претендентов на эту должность, которые готовы работать. Если ты увеличиваешь эту зарплату
в два раза, которые ты предлагаешь, да, вот по этой вакансии, то ты не увеличиваешь количество претендентов более качественных в два раза. То есть, условно говоря, на несколько тысяч, допустим, будет согласно работать 50 человек. А ты ставишь не 2 тысячи, а ты ставишь, например, 10 тысяч. И у тебя добавляется еще всего лишь навсего 5 человек, например, среди тех соискателей, которые готовы работать. То есть не 50, а 55. То есть нету этого пропорционального увеличения количества денег, которые ты предлагаешь. Количество соискателей, качественных соискателей от этого не увеличивается. Тобто, коли нам говорять, щоб лише піднявши зарплати для чиновників на там космічний рівень, ми отримуємо на ці посади фахівців, да, це брехня. Это абсолютная ложь. Второй момент. Часто вот такой миф, что высокие зарплаты являются предохранителем от коррупции. На самом деле это абсолютно неверно. Это все равно, что уехать в отпуск, оставить в квартире на пороге $1000 и записку для вора, что возьмите $1000, не идите дальше в квартиру, ничего не переворачивайте. Да? То есть вор зайдет, возьмет $1000 и пойдет дальше и ограбит квартиру. Точно так же и с чиновниками. Коррупция и воровство на должности – это прежде всего производное отсутствие неотвратимости наказания и отсутствие внутреннего морального ценза. То есть если у человека нет, если человек отсутствует внутренний моральный ценз, и он готов брать взятки, готов воровать, то он будет это делать, даже если у него будет зарплата в $1 000 000. То есть у нас есть такие люди, которые мега богатые, но он идет, увидит ничейный кирпич и положит себе его в сумку. Ну потому что уже такая натура человека, что нужно что-то украсть, нужно что-то принести с работы. Даже если ему этот кирпич и не нужен. Поэтому это уже от внутреннего морального ценза и от отсутствия неотвратимости наказания. Потому что если бы чиновники знали, что есть неотвратимость наказания, то это была совершенно другая ситуация. Дальше. Но вся эта модель, она сформировалась не сейчас. Она сформировалась до войны. И в принципе она является результатом модели административной реформы, которую нам, в том числе грантовые организации, запускали здесь на деньги западных грантов. Суть ее заключается в том, что нужно вырастить так называемую новую шляхту. Новая шляхта – это, значит, в слабых развивающихся странах такого африканского типа чиновникам надо платить намного больше, чем в среднем по рынку, для того, чтобы они выполняли... Чувствовали себя элитой. Да, да, чувствовали элитой. Себя новой элитой. Новой элитой и, соответственно, сформировали вот эту закрытую касту по управлению и выполняли те функции, которые на них возлагают. Вот. Поэтому это своеобразная система. Но самое интересное, что в Африке эта система полностью провалилась. Коррупция еще сильнее, еще больше выросла. В Латинской Америке даже никто такую систему не применял. Но ее пытается усиленно, несмотря на крах этой системы в Африке, ее как под копирку эту систему запустили в Украине. То есть на самом деле, чтобы мы понимали, то, что происходит у нас сейчас, это не какое-то изобретение, не какая-то там наша национальная особенность. Нет. Эта модель обкатывалась еще 20 лет назад в африканских странах. И как раз на деньги грантовых организаций. И эта модель, она завершилась полным крахом, потому что она привела только к всплеску коррупции. Потому что вот эти... Я обожнюю твои пояснения, это да. Щиро, ну, на будь-яку тему в тебе такий глибокий історичний практичний аналіз. Да. Ну, спасибо. Сидиш, да. Заслуховуєш. Я хочу глядачам сказати, хто не знає, Олексій нарешті завів собі телеграм-канал. Я зараз посилання на нього кину в чат ефіру, зайдіть, підпишіться, бо таких пояснень у Олексія в день виходить 3-4. Тому дуже-дуже раджу підписатись і читати. Ну і, звісно, прошу зараз всіх лайкнути наш ефір, написати якийсь коментар. У нас стає з кожним ефіром все більше і більше. Це дуже приємно, це дуже круто. Це означає, що ми піднімаємо правильні теми. Кинув посилання на телеграм-канал Олексія. Заходимо, підписуємось. Так, да, ну і завершає. На самом деле, як показує опыт нормальних розвитих стран, вирощування от цього чиновничого класу, воно формується не за счет високих зарплат, а за счет довгосрочної кар'єри, можливості робити довгосрочну кар'єру, і за счет соціального пакету, який залежить від твоїх заслуг і від твоєї служби государству. Зарплата, кстати говоря, у чиновників, якщо посмотреть ту же Америку,
или Германию, или Францию, зарплата чиновника там ниже, чем зарплата в рыночных компаниях, но зато там есть социальный пакет. То есть, например, там ипотека, которую государство компенсирует тебе через 30 лет, если ты от веры и правды прослужил, это пенсионные выплаты и так далее. То есть там создаются долгосрочные стимулы, чтобы человек дорожил своей работой в горизонте там 20-30 лет. А у нас создаются стимулы, чтобы прийти, нахапаться быстро этих больших зарплат, которые, кстати, идут просто на поддержание официального образа жизни, потому что у всех этих чиновников их активы намного превосходят даже эти большие зарплаты. А вот эти зарплаты идут просто на то, чтобы проводить какие-то официальные платежи за дачи, за дома, там, личным водителям, там, личным парикмахерам. Ну, так а це гроші от конкретно зараз, це гроші, які ми беремо, да, від наших партнерів? Это деньги, которые нам дают западные партнеры, потому что у нас сейчас два бюджета, каждый примерно там по 1 200 000 000 000. Это годовых, да? Если мы берем месячный бюджет, у нас два бюджета по 100 миллиардов гривен в месяц. Один 100-120 миллиардов гривен – это социальный бюджет. Еще и второй 100-120 миллиардов гривен – это военный бюджет. Западные партнеры сказали так: на войну вы зарабатываете сами, то есть налоги идут на войну, а социальный бюджет мы будем формировать за счет помощи и кредитов. То есть фактически это все западные деньги. Ну, 60% этих денег – это кредиты. Ну, тобто, реально, да, друзі, ви уявляєте, тобто наші чиновники Мін'юсту, можливо, і Мінфіну дочекаємось твого документу на наступний ефір, нараховують собі по 300-400 тисяч гривень зарплат за рахунок кредитів, які наші з вами діти і онуки будуть повертати колись. Ну, це класна історія. А на ці деньги молодці. Їх діти, внуки учаться в Западі, на Западі, в Лондоні, отримують вид на жительство, відкривають там бізнеса, лечаться. І фотографуються там з українськими прапорами, висловлюють велику підтримку нашій боротьбі. Вони з нами, вони збирають там на Мавік якийсь півроку один. Так, да, абсолютно, розумієш? Це, значить, смотрите, це максимальний цинізм. Це максимальний цинізм. Це... Ну, подлость. Это подлость. Ну, це просто скосово в умовах війни. Я сподіваюся, да, на цю історію хтось якось відреагує.